Громадське об'єднання «Калущини» учасників бойових дій на сході України імені Романа Шухевича створене з метою захисту прав та свобод військових і добровольців, учасників бойових дій у зоні антитерористичної операції, їх сімей, а також підтримки волонтерського руху та для об'єднання зусиль усіх громадських організацій. Звертаючись до хлопців, член наглядової ради отець Григорій Мороз зупинився на політичній ситуації в країні. Сьогодні створюється історія на наших очах. Ми з вами її дієві особи. Що ми зробимо сьогодні, тим будуть жити наші діти, внуки і правнуки. Таку ж саму оцінку вони поставлять нам. Якщо ми сьогодні напружимо всі свої сили, збережемо свою державу, зробимо те, щоб в ній жилося комфортно, значить вони скажуть дякую нам. Відтак голова спілки Олександр Соколовський прозвітував про пророблену роботу за останній рік. Зупинився на проблемах, з якими стикаються атовці. Серед них – квартирне питання та виділення місць у гуртожитках. Основні проблеми зараз у нас – це є квартирне питання, дуже таке наглядне. І я думаю, що ми цього року, в 2019 році, маємо це питання вже зрушити з місця, так як вже є перші кроки, є у нас заключений меморандум з міською радою. Друге болюче питання – це є гуртожитки. Так само надіємося, що рушиться з місця це питання, коли запрацює нове міністерство ветеранів. Залишається проблемним і виділення земельних ділянок під індивідуальне будівництво та під садівництво за межами Добрівлянської сільської ради. Цього року нам, хлопцям роздали 151 земельну ділянку, але, на жаль, ще 30 земельних ділянок не роздали. 9 земельних ділянок, хлопці на 9 земельних ділянок написали заяву на відмову, 21 земельна ділянка ще поки що висить в повітрі. І хочеться вже 30 цих земельних ділянок, щоб вже оприділилися, хто хоче, то значить хай бере, хто не хоче, значить нехай напише заяву і підсунеться просто черга. І тоді ми приступимо до наступного масиву. Члени спілки задоволені роботою правління, тож одноголосно повноваження голови продовжили ще на рік. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телерадіокомпанія «Раї».